вітання усім, хто зараз з нами. Кабінет міністрів України затвердив план державної політики у сфері зайнятості населення на період до 2022 року. Що це означає для ринку праці Тернопільської області, говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною заступниця директора обласного центру зайнятості Олександра Островська. Вітаю вас. Доброго дня. Яких фахівців потребує ринок праці Тернопільщини, дізнавався мій колега Тарас Бурок. Дивимося його матеріал, потім повернемося. У ярмарку професій беруть участь 8 компаній IT-сфери Тернополя. Володимир Мартинюк навчається у технічному коледжі, планує працювати за спеціальністю – програмістом. Є багато компаній цікавих, так, і Прилог, є молоді, є компанії побільше, як Елекс великий. І також дуже круто дізнатися, що наш Тернопіль, наше місто розвивається в плані IT. Це, знаєте, трохи підбадьорює і можливо знайти роботу. Дмитро Лазарчук представляє студентам свою компанію. Як я сказав, ми продуктова компанія. Тобто ми розраховуємо на те, що власне ми робимо самі. Ми компанія повного циклу, тобто ми самі розробляємо, самі тестуємо, самі маркетуємо, самі продаємо, самі підтримуємо, все самі, як кажуть, все самі. Ми шукаємо талановитих людей, які знають, що таке IT і мають знання англійської мови. Яких працівників шукають тернопільські IT-компанії, розповіла працівниця обласного центру зайнятості Олена Тихович. Сьогодні ми запросили до нас в першу чергу це роботодавці, які працюють в сфері IT. І вони нам представили свої вакансії, презентували свої фірми. А учасниками, якби слухачами, сьогодні в нас були студенти. В основному це студенти та шукачі роботи. Вони наголосили, що в них є вакансії програмістів, інженерів, програмістів, розвитку, тестування IT-сфери і так далі. Вони наголосили, що вони можуть сформувати банк резюме шукачів роботи, вже можуть конкретніше поспілкуватися з кожним шукачем роботи, надати свої контакти. Ну і так далі. Тож, яким є попит на ринку праці Тернопільщини на цей період? Попит і пропозиція на яких фахівців? Ну, на сьогодні він такий дуже різнобарний, можна сказати. Це і на кваліфікованих робітників, на фахівців, це також і на працівників, які не потребують там додаткових знань чи освіти. 15% серед вакансій – це вакансії, ну, такі найпростіші професії. Тобто є потреба у робітниках, маєте на увазі? Є потреба в робітниках, ну на сьогодні є потреба і в водіях тролейбуса, в зварниках, в токарях, там, в водіях, продавцях, в швачках, в барменах, офіціантах, ну і також там є такі вакансії, в'язальники жгутів, водій тролейбуса, також є вакансії для бухгалтерів, ветлікарів, ну, агрономів, різних менеджерів. Ми побачили у відеоматеріалі, що є потреба спеціалістів у сфері IT-технологій. Чи звертаються роботодавці саме з такими вакансіями? Ну, час від часу у нас з'являються такі вакансії, такі заходи, як ми бачили на екрані. У нас проводяться дуже часто з роботодавцями. Це в нас були по роботодавці, які використовують IT-технології. Вони зазвичай дуже багато черпають робочу силу з числа ще студентів, які навчаються. Також у нас проводили ярмарки вакансій, де брали участь поліцейські наші, військова частина пропонувала свої вакансії, також інші роботодавці. А чи змінився ринок праці області станом на цей період порівняно з минулим роком? Ну, щоб такі суттєві зміни відбулося, мабуть, ні, але все-таки ми бачимо зростання кількості роботодавців, які інформують про вакансії, ну, 2 місяці, січень-лютий. Так, може, про такі дуже тенденції ще не дуже там вимальовуються, але все-таки їх збільшилось, хоча кількість самих вакансій, вона на 1200 менше за цей період часу. Угу. Тобто наразі менше вакансій, ніж попередній рік? Менше вакансій, ніж попередній рік, але кількість людей, які скористались послугами служби зайнятості, приблизно на 1500 людей більше, які зверталися з тою чи іншою інформацією за пошуком вакансій. А яка ситуація з вакансіями у районах області? Ну, на сьогодні у нас актуальні це 1500 вакансій, приблизно 40-45% це вакансії міста Тернополя і Тернопільського району на підприємствах. А по районах, звичайно, вакансій значно менше, хоча
Надіємося, що погода все-таки буде сприяти, і наші сезонні вакансії, які потрапляють від сільськогосподарських виробників, все-таки будуть поступати в службу зайнятості, і частина безробітних все-таки зможе знайти, ну, якщо не постійно, то сезонну роботу. У Тернопільській області 17 районів, якщо проаналізувати все ж таки, у яких з них більше роботодавців також, а у яких є проблема саме безробіття найбільш загострена? Чи можна робити такі висновки? Найбільш загострене безробіття – це нас Гусятинський район на сьогодні, це Бережанський район, Підгаєцький район, також Борщівський район. Там чисельність зареєстрованих безробітних велика, а в Підгаєцькому, звичайно, ні, а от особливо Гусятинський район, а вакансії в основному орієнтовані на сільськогосподарське виробництво, на переробну промисловість. А у яких районах все ж таки більш розвинена, можливо, промисловість, економіка, де менше? Ну, звичайно, у нас, якщо брати в цілому по області, це на одну вакансію припадає в середньому 7 зареєстрованих безробітних, але тільки для вакансій, які є в місті Тернопіль, Тернопільському району, це є 2 безробітних. То тут все-таки більше вакансій, більше шансів, більше можливостей. Тому все-таки ми рекомендуємо людям, які шукають роботу, звертаються в такі центри зайнятості, де ближче розташування, чи населені пункти, їх ближче розташування до міста, все-таки користатись базою вакансій міста Тернополя, бо шансу знайти роботу все-таки більше. А як змінюється ринок праці у Тернополі, як в обласному центрі? Чи простежуються зміни? На якісь професії, можливо, є більший попит, а на якісь менший? Ну, не можна так сказати, що десь раптово якась професія потребує більше зараз уваги, чи якась професія, можливо, відпала. Ну, в середньому, воно такі вакансії, які були актуальними завжди, то вони є на сьогодні. І сьогодні і для артистів є сьогодні в нас робота. А як щодо пропонованої заробітної плати, яку пропонують роботодавці? Дуже різно. Ви знаєте, якщо дивитись по середньому, заробітна плата в вакансіях, це орієнтовно 6 тисяч гривень. Але якщо підсобний робітник, може, роботодавці пропонують від мінімальної до 10 тисяч гривень. Там водій тролейбуса десь біля 16 тисяч гривень. Агрономи, швачка 9 тисяч гривень, поліцейський 11 тисяч гривень, різні. Тобто може бути одна і та сама вакансія, ну, якби, але деякі, можливо, більші вимоги, і роботодавці ставлять більшу чи меншу заробітну плату. Ну, як, наприклад, може працювати там токар на мінімальну зарплату і підсобний робітник, це вже умова роботодавця. Тобто роботодавці все ж таки мають шанс отримувати високу заробітну плату. Тобто йдеться про те, що є потреба, зокрема, у робітниках. Ну, звичайно, що найбільш затребувані це робітники, і заробітна плата все-таки в них більша. Звичайно, є дуже велика потреба, проблема в тому, що заробітна плата не всюди, вона є легальною, якісь двійні стандарти. І в ЗМІ багато говорилося про те, що в цілому по країні проводились такі інформаційні заходи, це в сфері торгівлі, громадського харчування в лютому, де спочатку проводилась роз'яснена робота працівниками Держінспекції з питань праці, до якої також долучалися і працівники служби зайнятості, де переконували роботодавців, що таке легальне працевлаштування – це таки найкращий варіант. Ну, а потім проводились певні перевірки, і частина людей були виявлені, які працювали нелегально, ну, потім, видно, вже почалась певна процедура оформлення на роботу. А яку зарплату пропонують переважно роботодавці і фахівцям з вищою освітою в Тернопільській області? Також по-різному. 6-7 Чи менше, чи більша вона порівняно з робітниками? Може бути і мінімальна заробітна плата. Так, інженер, мінімальна заробітна плата. Може бути там головний бухгалтер 13 300. Ну, тобто різні. Як роботодавець, кожен по-своєму десь визначається з розміром заробітної плати. Ну, звичайно, краще, щоб та заробітна плата була такою гідною, щоб наші люди цікавились такими вакансіями, щоб працювали вдома, не їхали на роботу за кордон. Більше 10 тисяч гривень пропонують особам військових професій, зазначив пресофіцер Юрій Кульпа. Зокрема, ряд вакансій є у військових частинах області. Дивимося відеоматеріал, потім повернемося. Ми в
Тернопільському будинку праці. За моєю спиною військові презентують вакансії. Я би хотів на водія попитатися, які пріоритети. 17 років беремо. На водія, у нас є водій електрик, посада така, водія. А от, наприклад, стаж якийсь? Стаж є. Або на навчання відправлю. В принципі, зацікавила така посада, та як водій-електрик, оскільки категорія співпадає, електрика особливо цікава. Під час ярмарку вакансій пресофіцер частини Юрій Кульпа презентував відео про діяльність тернопільських військових. Каже, є 64 вакансії для чоловіків і жінок віком від 18 до 60 років. Заробітна плата від 10 тисяч до 20 тисяч гривень. Знайдеться місце від музиканта, скажімо, діловода, стрільця, гранатометника до кухаря, медика. З'являється чимало нових вакансій згідно натівських, скажімо, стандартів. От наголосити варто, що працює гендерна рівність. От на сьогоднішній день жінки можуть також займати ті спеціальності, які вони раніше не могли займати. Це і командир зводу, це і командир гармати. Тобто жінка, якщо себе відчуває в силі, і вона психологічно готова до цього, немає ніяких перешкод, аби вона набувала такої спеціальності і ставала, скажімо, спеціалістом біля гармати, біля іншої техніки військової, там, чи бути снайпером, чи стрільцем. Тернополянин Владислав Семенченко служив за контрактом 3 роки. Каже, продовжувати не буде. Зараз маю деякі справи у цивільному житті і планую спочатку їх вирішити, а далі вже буду думати. Хлопці з нашої військової частини все добре розказували, говорили правду. Дійсно, держава надає велику кількість різного соціального забезпечення. Це і в плані забезпечення житлом, і грошове забезпечення. Тобто за 3 роки моєї служби ні разу не було такого, щоб зарплату там не виплатили чи там затримали. А як ви оцінюєте проблему гендерної рівності у пошуку роботи, що стосується ринку праці нашого регіону? Ну, ви знаєте, якщо дивитися, які люди приходять в службу зайнятості шукати роботу, то майже половина з них – це є жінки. І якщо от ми зараз бачили фільм, який нас проводилася ярмарка вакансій, військова наша частина, ми запрошували також всіх бажаючих, хто зацікавився такою роботою. І з початку року вже 10 людей, які перебували на обліку служби зайнятості, пішли служити на контрактній основі. Серед них 9 таких, які вже там перебували, і один просто з числа безробітних. Зараз у нас десь біля 250 демобілізованих учасників АТО, серед них 12 жінок, які повернулися і на сьогодні шукають роботу. Пішли служити за контрактом, про що ви розповідаєте, це жінки чи чоловіки? Це чоловіки. Але, як зазначив Юрій Кульпа, є можливість також працювати і жінкам. Так, раніше, можливо, не було там певного законодавства, тепер вони вже мають можливість працювати по тих професіях, з тим фахом, які мають бажання. Що стосується там чоловіків чи жінок, не можна обмежувати вакансії, там окремі вимоги ставити, крім якихось певних професій. Чи ставлять роботодавці вимоги, коли вони шукають жінок або чоловіків? По-перше, це заборонено законом, і якщо то це вже тоді йде певне покарання, в рекламах, оголошеннях не можна там ставити певні вимоги, що це має бути чоловік чи жінка, що це має бути там якась прихильність до тої чи іншої віри, раси і так далі. Але коли людина знайомиться з інформацією про вакансії, і, наприклад, якщо це важкі роботи, де жінка, можливо, не зможе виконувати, то вже вона сама розуміє, мабуть, що на таку роботу вона не піде. Але були такі цікаві випадки, що, наприклад, на електрогазозварника хотіла йти працювати жінка. Роботодавець трошечки, це було вже пару років назад, віднісся трошечки так скептично, як це жінка буде працювати зварником, там же ж метал, там же ж важкий балон. Коли вона почала працювати, все-таки переконали, що попробуйте, а може якраз, то сталося так, що жінку взяли на роботу, але дали їй помічника. І були дуже задоволені її праці. А чи є певні вікові обмеження? Вікових обмежень також немає, якщо хіба це якась, можливо, там певна професія чи спеціальність, яка цього вимагає. А так, вікових обмежень немає. І зазвичай роботодавці в розмовах, коли читаємо різні оголошення в ЗМІ, правда, вони ж пишуть, що там молодий, і щоб мав вже досвід, і стаж, і так далі, а де ж його набрати.
Хоча люди, які вже старші, там 45 років, 50 років, це вже люди, які мають певний досвід, певні знання, певні навики, і які вже не обтяжені малими дітьми, бо вже діти виросли. Тобто в них вже повна віддача йде якраз на ту роботу, яку вони добре вміють робити. Це, ну, і роботодавці, котрі це розуміють, вони використовують ці ресурси. А молодь, дуже юна молодь, якщо можна так сказати, з 18 років, звертається до центру зайнятості у пошуку роботи? І які є для них пропозиції? Таких молодих, три нас неповнолітніх зверталися за сприянням працевлаштування. Ну, найперше для них ще розглядається такий момент, як допомогти визначитись професію, допомогти здобути професію, а тоді вже десь говорити про працевлаштування. Переважно діти йдуть, кудись вони навчаються, дуже мало звертається таких. А більш старші особи, можливо, люди пенсійного віку? 45% – це в нас люди, які попадають в певну вікову категорію. І 10% – 10 з них – це є люди, які 10 років до пенсії і менше. Де найбільш труднощі у пошуку роботи, для якої вікової категорії? Ви знаєте, це дуже індивідуально, тому що може бути молода людина не дуже активна по життю, а може бути людина такого вже поважного трошечки віку, але вона все-таки активна в пошуку роботи, вона активно може виконувати роботу, якщо надзвичайно дозволяє її здоров'я. Молодь з вищою освітою раніше у центрі зайнятості зазначали про те, що це найбільш проблемна ділянка у працевлаштуванні, зокрема за спеціальністю. Чи є така проблема на цей момент? Не перше, що зараз трохи менше звертається молоді, якраз після закінчення навчального закладу, тому що під час навчання вони вже стараються шукати собі, вони проходять практику і шукають собі місце праці. Але якщо прийшов випускник, він ще не має досвіду, це не є проблема. Якщо у роботодавця є вакансія, яка би підходила, тоді розмова йде з роботодавцем, можна організувати стажування на робочому місці для того, щоб людина за певний час набула навики, ознайомилась з роботою десь, привикла до робочого місця, до колективу. І якщо вона позитивно себе показує з позитивної сторони, роботодавець може її все-таки запропонувати залишитись на робочому місці. Чи є пропозиції сезонної роботи, враховуючи теперішній весняний період? Надіємося, що будуть у нас, по-перше, погода сприятлива, будуть брати на роботу, у нас сади є, у нас є поля, будуть працювати. Крім того, також ми очікуємо, що до нас, можливо, поступлять вакансії з східних наших регіонів, Херсонська та Миколаївська область, де є база відпочинку. І часто на літо приходять вакансії на різні такі і кухарі, і помічники. Це дуже корисно для молоді. Тому що можна там, вони працюють через день, попрацювати, безкоштовно пожити і ще відпочити на морі. Тобто ви працюєте з роботодавцями з інших регіонів? Просто у нас єдина база по Україні, ми бачимо всі вакансії, які є, і якщо колеги надають таку інформацію про вакансії, ми також її пропонуємо. А як щодо працевлаштування осіб з інвалідністю? Працевлаштування осіб з інвалідністю – це теж дуже такий індивідуальний підхід, тому що треба дивитись, які людина має, там, можливо, вади, яку роботу її не можна виконувати. Коли вона до нас приходить, в неї є індивідуальний план реабілітації, і там є роботи, які не може ця людина виконувати. Тоді підбираються ті вакансії, які можуть бути. І роботодавці, зазвичай, вони дають вакансії для осіб з інвалідністю. Так і зазначається вакансії, що це іменно для такої категорії. На Тернопільщині було працевлаштовано понад 200 осіб з інвалідністю. Про це повідомив директор обласного центру зайнятості Василь Олещук. Більше у відеоматеріалі Ірини Терлюк. Це Богдана Волощук, жителька Бучача. У жінки третя група інвалідності. Прийшла до обласного центру зайнятості, щоб знайти роботу педагога. Каже, у квітні цього року тут їй уже допомогли стати приватним підприємцем. Працювала вчителем, потім методистом, вийшла на пенсію. Важко було знайти роботу. Тоді звернулася в центр зайнятості і закінчилося тим, що я влаштувалася підприємцем, займаюся торгівлею вишиванками. Так склалося, за школою все одно шкодую. Богдана Велищук іде до працівниці центру зайнятості Галини Приступи, щоб розглянути вакансії. Зараз я гляну.
Хочу одержати консультацію про працевлаштування у педагогічній сфері. Ви маєте освіту відповідно? Так. Добре, можете сказати яку, щоб ми могли предметніше з вами розмовляти? По спеціальності біолог-хімік. За нас сьогоднішній день ми можемо вам запропонувати з вашою освітою вакансію лаборанта. Лаборант. Ви можете розглядати такі варіанти, як лаборант? Я ще подумаю. Мар'яна Смеречук – представниця приватного підприємства, яке займається встановленням опалення. Вона повідомила працівників обласної служби зайнятості, що на підприємстві, де вона працює, зараз є вакансії для людей з інвалідністю. Ми готові запропонувати інженера, інженера-проєктувальника, по дві вакансії. Людина, щоб мала навики, щоб знала, що робити. За словами інспекторки з кадрів Тернопільського вищого професійного училища номер 4 імені Михайла Парашчука Галини Кравець, у навчальному закладі є 123 працівники, з них 12 – особи з інвалідністю. Вони нічим, люди з інвалідністю, ці працівники, не відрізняються від людей, які працюють, ну, я б сказала, такі здорові, молоді, здорові. З них навіть 4 чи 5 чоловік відмінники освіти. Лариса Котовська працює в училищі керівницею фізичного виховання. У жінки третя група інвалідності. Вона розповідає, чи створені у закладі умови для роботи людини з інвалідністю. Умови нормальні, все в нормі, тому праця приносить радість. Йдуть на зустріч людині. Ну, є в людини, буває, що потрібно і десь її підстрахувати, десь її піти на зустріч. Скільки зараз людей з інвалідністю шукає роботу в Тернопільській області? На сьогоднішній день у нас 502 безробітних з інвалідністю шукають роботу. Є для них якісь конкретні пропозиції? У яких галузях? Пропозиції. Вони можуть дивитися, яка прийнятна робота не тільки серед тих вакансій, які пропонують роботодавці для осіб з інвалідності, але й також серед інших вакансій на ту роботу, яку вони могли б виконувати. Ну, крім того, якщо люди мають бажання, мають можливість і, звичайно, хист до того, як от ми дивились в сюжеті, можемо також посприяти відкрити власну справу. Ну, коли вже людина відкриває власну справу, ми можемо працювати, якщо буде мати далі найману робочу силу, можемо працювати з нею вже далі як з роботодавцем, можемо навчити її на її замовлення з числа безробітних для працівників, можемо шукати працівників. А також, якщо вона створена робочі місця, це ми можемо її відшкодовувати єдиний соціальний внесок цілий рік за працевлаштованого безробітного. А яким є план державної політики у сфері зайнятості населення на 2020 рік, про що вже наголосив уряд? Ну, уряд більше таку увагу там приділяє підтримки розвитку підприємництва. Крім того, є стратегія розроблена в державній службі зайнятості, розроблені певні заходи, які також більше акценти в своїй роботі ставлять на підтримку саме малого і середнього підприємництва. Це та сама підготовка кадрів на замовлення роботодавців, це єдиний внесок за працевлаштування осіб числа безробітних протягом там одного року. Це також у разі працевлаштування вимушених переміщених осіб, там іде відшкодування коштів за оплату праці. Там, наприклад, якщо до півроку людина працює, то за 3 місяці, якщо вона рік працює, то за 6 місяців. Також вступив чинний існує порядок, який дозволяє компенсовувати роботодавцям 50% єдиного внеску впродовж 12 місяців, але за умови, що людина до дня звернення роботодавця отримала заробітну плату на менше, як 3 мінімальні, і буде продовжувати таку отримувати заробітну плату впродовж тих місяців, коли буде відшкодовуватись такий єдиний внесок. Тобто стимулів якби дуже багато, стимули є, тільки питання за роботодавцем. Хай звертається служба зайнятості, ми завжди раді допомогти і відкриті. У плані також уряду щодо державної політики у сфері зайнятості населення йдеться і про те, що служба зайнятості має перетворитися на більш такий сервісний орган. Ви знаєте, я давно працюю в службі зайнятості, і на мене це така з державних структур одна, мабуть, наймобільніша служба, тому що в нас постійно щось нове запроваджується, якісь нові форми роботи, якісь нові заходи. Крім того, запроваджуються якісь нові додаткові функціональні обов'язки, які вже вимагають час. Наприклад, минулого року у нас запроваджено було консультанта кар'єрного радника.
це таке було вперше. Це людина, яка дуже детально вивчає можливості, бажання, перешкоди працевлаштування безробітного, складає, знає, такий індивідуальний план, укладається договір, де і людина несе відповідальність, і фахівець наш несе відповідальність за ті заходи, за ті пропозиції, які буде надавати шукачу роботи. З початку цього року в нас запроваджено такі додаткові функції, це є консультант роботодавця. Тобто це дуже таке детальне вивчення тих потреб роботодавця, які є на сьогодні, можливо, які будуть виникати, для того, щоб наперед можна було підготувати на замовлення роботодавці кваліфікованих кадрів. Ми, коли реєструється, наприклад, фізична особа, вона реєструється, і ми бачимо ті дані, і ми не чекаємо, коли ця людина може звернутися до нас. Наші фахівці телефонують, кажуть, що є така служба зайнятості. Чим можемо бути корисні цьому роботодавцю? Ми можемо організувати відповідні консультації, які треба. Зараз дуже багато говориться про ці кредитні програми 5-7-9. Також ми можемо організувати такі зустрічі. Чи, наприклад, людина може, вона відкрила власну справу, але вона недобре обізнана з податковим законодавством, з якісь юридичні питання, з законодавством про працю. Ми це все можемо швидко організувати для того, щоб людина отримала таку консультацію з перших уст. Ну, крім того, якщо людина планує дійсно, ми з'ясовуємо, що вона буде відкривати якесь додаткове робоче місце, тобто ми вже пропонуємо далі свої послуги. Підбір персоналу, також, якщо це буде новостворене робоче місце, це перше місце по-любому буде новостворене, якщо це буде ще слабо безробітно прийнята людина, це вже буде також єдиний соціальний внесок. Наприклад, минулого року 43 безробітних відкрили власну справу, і 6 із них ще створили додаткове робоче місце для працевлаштування інших людей. Ця послуга консультант-роботодавця повністю безкоштовна? Звичайно, всі послуги як для роботодавців, так і для людей, які шукають роботу, безкоштовні. І розуміючи, чому виникла потреба, тому що ми розуміємо, що не завжди серед безробітних, які зареєстровані служби, є люди по тих професіях і спеціальностях, які на сьогодні затребують роботодавці. І для того, дуже, по-перше, є великий доступ до різних баз даних, інтернет-ресурсів. Ми користуємося, звичайно, шукаючи претендента на вакансію, з числа безробітних, з числа тих безробітних, що вже раніше були на обліку, якщо немає, з числа тих людей, які до нас приходять на різні заходи і залишають свої анкетні дані. Ми також працюємо і в різні такі заходи в об'єднаних територіальних громадах, різні ярмарки, вакансії робимо. Коли люди приходять, залишають свої дані, і ну, вони десь, можливо, навіть працюють або навчаються. І також ми з числа тих людей підбираємо, використовуючи засади рекрутингу, підбираємо роботодавцю цих працівників. А послуга кар'єрного радника виправдала себе? Як можна проаналізувати впродовж року? Чим вона оправдовує себе? Ну, найперше, що це дійсно людина, яка приходить шукати роботу, вона має певну і обов'язки, і відповідальність, так? І коли людина укладає цю угоду про таку співпрацю з нашим працівником, вона розуміє, що вона несе також відповідальність, що я хочу – буду, хочу – не буду, так не буде. Тобто, якщо є певні заходи, різні заходи погоджуються з тою людиною, яка шукає роботу, і вони узгоджуються, можливо їх виконати, неможливо їх виконати, для чого треба виконувати ці заходи, чому треба піти іменно до того роботодавця, яка там може бути робота, і також навіть при потребі, якщо є в цьому сенс, то наш фахівець може і супроводжувати людину до роботодавця на співбесіду. Я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися із заступницею директора обласного центру зайнятості Олександрою Островською. До зустрічі!